Логан, що ти наробив? Чарльз, світ не такий, як раніше. Мутантів більше немає. I hurt myself today to see if I still feel. Вона як ти. Точнісінько, як ти. Їй потрібна допомога. Та знайдеться хтось. Вже знайшовся. Everyone I know goes away in the end. And you could have it all. My empire of dirt. I will let you down. I will make you hurt. У тебе ще є час.